Привіт, друзі! Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – роль письменника у сучасному суспільстві. І у нас сьогодні в гостях письменниця Віра Марущак. Віра, доброго дня! Добрий день! Дуже рада вітати тебе в нашій студії. Ми знаємо, що щойно ти повернулася з Києва, де брала участь на позачерговому з'їзді письменників. Будь ласка, які питання розглядались на цьому з'їзді? Розкажи. Ну, перш за все, я хочу сказати про те, що цей з'їзд відбувався не в Києві, а відбувався в Ірпіні. Чому в Ірпіні? Тому що дуже багато було питань, пов'язаних з будинком творчості. Мається на увазі те, що ми маємо будинок творчості ще з минулого століття, він там розташований, тому що мені здається, старовинний будинок, і навіть не один будинок, а кілька корпусів. І там річ у тому, що там знаходилися такі відомі письменники, як і Андрій Малишко, і Максим Рильський, і, власне, якого ми тільки не будемо називати із письменників, вони всі пройшли, мабуть, через будинок творчості, там творили. Чому? Тому що таке враження, що там навіть саме повітря напоєне ось такою творчістю. Чому? Тому що там дуже... Творчість енергетики письменників, так? Так. Річ у тому, що просто там дуже гарна місцина, і тому письменників просто вабило туди побувати там, там писати, там творити. І на той час, звичайно, це були прекрасні будинки, це було прекрасне місце для відпочинку, і не тільки для відпочинку, а в першу чергу для творчості. Але час минає, і вже ці будинки не такі вже нові, як здавалося тоді. Їх треба, звичайно, підтримувати. І тому наш голова спілки письменників Михайло Сидоржевський сказав про те, що потрібно провести з'їзд і вирішити дуже важливе питання. Адже за оренду землі потрібно платити дуже великі гроші. А Ірпінь – це місто нової формації. Чому я так говорю? Тому що я в цьому переконалася. І скажу, що до цього з'їзду готувалися ірпінці заздалегідь. Хочу показати ось таку газету. Називається «Ірпінський вісник». Він випущений заздалегідь. І ось тут на першій сторіночці ви можете побачити той будинок творчості, який там є. Один з корпусів, вірніше, я б так сказала, один з корпусів Ірпінського. Дуже чудовий корпус такий. Чудовий, прекрасний корпус. І річ у тому, що ірпінці дуже з великою повагою ставляться до свого міста. Буквально 2 роки тому я теж привезла такий буклет, це теж він був підготовлений не тільки до нашого з'їзду, а взагалі ось такий є буклет, в якому розповідається про те, що зроблено за останній час в Ірпіні. Мається на увазі, що 2 роки тому люди обрали собі нового мера, Володимир Карплюк. Річ у тому, молодий, енергійний мер. Угу. Ось тут він зображений на фото, його можна побачити. І ми з ним зустрічалися. Зустрічалися для того, щоб вирішити питання, частину території, на якому знаходиться парк. Вони хочуть його зробити з нього місце відпочинку для ірпінців. Якщо говорити про місце відпочинків, то можна сказати, що Ірпінь взагалі місто парків. Чому? Тому що я нарахувала їх десь біля 17. І також привезла ось такий буклет, з якого видно, стільки у місті знаходиться зелених місць.
Дуже багато парків. Дуже рясно. Щоб дуже у Миколаєві було стільки парків. А як же? Чому я сьогодні розповідаю про це? Ось саме у цьому. Почався з'їзд з того, що нас повезли показати місто. Нам провели екскурсію. І в першу чергу ми побачили місто оновлене. І хочу попросити, щоб зараз нам показали фото, які я зробила. От так ішла по вулиці і фотографувала на кожному те місце, яке мені сподобалось, я робила фото. Друзі, давайте подивимося ці фото, які я зараз Віра зробила, перебуваючи в Ірпіні. Я хочу їх трошки прокоментувати. Будь ласка. Оце головна вулиця міста Ірпеня, можна сказати, що у них такі самі вулиці прямі, як у нас в Миколаєві. Угу. Це головна площа. На цій головній площі, ми ще повернемось трішечки пізніше, теж я буду розповідати про цю площу. На цій головній площі розміщено дуже багато цікавинок. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що там, попрошу наступну фотокартку, розміщена бібліотека. Бібліотека, вона на сьогодні дуже сучасна, тому що це, ну, такий великий будинок, дуже довгий будинок. Я просто його весь не сфотографувала, а потрібно було це зробити. І показати, настільки велика площа для бібліотеки. І в цій бібліотеці хочуть зробити її надсучасною. І, мабуть, не даремно, тому що справді туди приїжджають і сьогодні дуже багато письменників, вони теж там відпочивають і творять. І, звичайно, ірпінці, мабуть, будуть люди, які найбільше знають все про письменників, тому що у них там, ну, просто насичене письменниками місце. Угу. Так ось ця бібліотека також викликає дуже велику повагу, пошану. На жаль, я не була всередині, хоча мені як працівнику не було часу, щоб не вистачило часу. Угу. Як працівникові обласної бібліотеки для юнацтва, мені цікаво було побувати, познайомитися з колегами, подивитися, яке у них там обладнання, що вони там уже зробили і на що вони розраховують у майбутньому. Зараз ми подивились на бібліотеку, а далі що? А далі оце я хочу вам показати площу. Площа з колонадами. Наступну показуйте нам фотокартку. Ось бачите, які гарненькі фігурки, і там ми ще побачимо знову ж таки колони. Колони підпирають. А тут трішечки я вам розкажу. Ось таке невеличкий ось такий куточок, але дивіться, як затишно, як яскраво зроблено для діточок. Якщо прийдуть на площу, наприклад, там батьки з дітками, то їм буде куди їх там повезти, показати, відволікатися, погратися. Дуже гарне ось таке місто. Тобто місце. Тобто придумано, і подивіться, зверніть увагу на саму площу, як вона вимощена. Потім далі. Ось ви бачите колонади і бачите богинь, які неначе підтримують ці колонади, там їх кілька, я їх фотографувала на фоні ось таких і дерев, і будинків, які там розміщені. Ці колонади дуже прикрашають місто, вони завжди доречні. А оце я вам сказала про те, що схоже на наше місто, дивіться, такі самі рівні вулиці, як у нас, правда? Але мені дуже приємно, що вони не побиті, не розбиті, і рухаються, іде рух транспорту. А це ми проїжджали мимо такої прекрасної будівлі. Будівля минулого століття – це будинок культури. Але ось такі будинки культури можна зустріти і десь… Старовинний теж будинок. Старовинні. І ось тут я його краще сфотографувала, це вже з вікна маршрутки, ось це приміщення. І ось такі приміщення можна побачити у нас в Україні в багатьох місцях, але в дуже хорошому стані, і шанобливе ставлення відчувається
до будівель, які ось такого старовинного плану. У нас теж є в Миколаєві старовинні будинки, але вони знаходяться у дуже поганому стані. Наприклад, дом офіцерів флоту на Адміральській. А ось який ось приклад. Дім. Мені здається, що десь вони ровесники, правда? Звичайно, приміщення. Звичайно. Ця та будівля і ця будівля. А це ми вже рухалися по місту, я фотографувала. Річ у тому, що тут ви побачите будиночки. Я не впевнена, що саме в цих будиночках проживали наші письменники, тому що вони не тільки в будинку творчості перебували, а ще й дбали про те, щоб мати своє якесь приміщення, ну, тобто свої будинки купували. І усюди чистота. Я чистота, бачу порядок, це ви подивіться. Ось подивіться, які парки, які вони ухожені, які вони гарні, як вони обгорожені, ніде нічого не побито. І ще тільки займається зелень, але вже дуже гарно. Потім ми не були на стадіоні, але розповідали про те, що дуже гарний стадіон у них і застелено штучний килим, зелений килим. Ось такий, мабуть, як ми бачимо тут на цьому фото. Так, а що там у нас далі? Далі це вже ми зайшли до міськвиконкому. Про міськвиконком я хочу розповісти окремо. Я вже говорила про те, що 2 роки тому обрали нового міського голову, і він зробив все по-своєму, зробив все прозоро. Це молода дуже команда. Угу. До речі, мені розповідали таку... Давайте далі подивимося. Це теж місць. Це теж. Але ж я хочу коментувати. Я хочу коментувати. Угу. Хочу, щоб повернулися до попередньої фотокартки. Угу. Якщо хочеш записатися, наприклад, на прийом, ти приходиш, натискаєш, там все написано на цій панельці, натискаєш, де ти хочеш, до кого ти хочеш потрапити із спеціалістів, і потрапляєш, зразу ти вже записаний. Угу. Тобто тобі не потрібно ходити, не стояти, стояти в черзі, нічого там. І ще розказали наші супроводжуючі, розповідали про те, що ці чиновники, так би мовити, чиновники, скажімо, чиновники. Ось вони сказали, що вони сидять не у них незвичайні отакі перегородки, а в них скляні. І вони за цими... Чи бачили один одного? Ні. Йдеться прийом, як поводяться, як приймають людей, тобто прозорий простір. Там так і називається прозорий простір. Розумієте? Там просто все прозоро і все зрозуміло, і людям це дуже подобається. Давайте подивимося далі. Да. Будь ласка, Вадим. Угу. Оце, що це за фотокартки, теж нас завели до такої кімнатки. Виявляється, що дуже багато поставлено відеокамер по всьому місту. І ось там, на кожній фотокартці, ми можемо побачити все, що відбувається там. Тобто, миттєва реакція, якщо десь щось відбувається, миттєва реакція влади на те, що відбувається у місті. Це, ну, я ж кажу, що це супер сучасно. Супер сучасно. Наступну, будь ласка. Це я хочу вам показати наші земляки. Я дуже рада, якщо ви пізнаєте наших земляків. Віталія Карпенка, який був довгі роки редактором газети. Зліва. Угу. Віталій Карпенко. Він був редактором редактором «Ленінського племені», редакція газети «Ленінське плем'я», вона єдина була комсомольська. Я там тримаю, подарувала саме Віталію Карпенку, подарувала газету нашу гімназійну, гімназійна родина називається, першої української гімназії мені дав мій директор Сергій Васильович Бережний і попросив передати нашим землякам. Я так і зробила, подарувала Віталію Карпенку і подарувала Анатолію Качану, ви бачите, Анатолій Качан справа, який теж обіцяв невдовзі приїхати до нас, до Миколаєва. Ми його дуже любимо, поважаємо, дуже хороший поет.
Вони, до речі, в Києві так і продовжують дружити один з одним. А зараз оці люди? А оце це письменники, які показують власне ось цю площу, на якій ми були. А то ми бачимо... Сучасні письменники у сучасному суспільстві, так? Так. І ми бачимо ось там, бачите, сходинки, ото і є міськвиконком, він там знаходиться. А попереду ось тут ми побачимо, нам продемонстрували, красиві ось ці вже фонтани у них працюють. А оце, власне, той будинок, в якому внизу там знаходиться ота бібліотека. Міська бібліотека. Це ми приїхали в будинок творчості. Перед нами виступив міський голова Володимир Карплюк, розповідав, яким він бачить майбутнє, це сходинки там ось такі гарні, він розповідав, яким він бачить майбутнє нашої. А оце ви бачите, там на площі буде стояти ось такий пам'ятник, він ще не стоїть. Пам'ятник письменнику? А це Тарас Григорович Шевченко. Тарас маленький, відразу не розглянеш. Це хлопчиком? Це, ні, молодий, просто молодий. Ну, десь, я думаю, так, я знаю, за 20 років, може 26, можливо, коли він випустив свою першу книжку «Кобзар», мені так здається. Це Михайло Сидоржевський, саме тут, ну, йде мова про будинок творчості. Ну, це ми вже сидимо на засіданні, тому що ми розглядали ще одне питання, не тільки про оренду землі, а ми ще й говорили про статут письменницький. Так що у нас була напружена така робота. І ми Віра, а ось ти казала, що йшла мова... А оце, я перепрошую, це вже ми побачимо місто, яке воно є, вже дощик там пішов, так як сьогодні йде дощ, і побачили, ось таке так виглядає місто, воно таке зелене, це я зверху змогла взяти ось такі картинки. З літака знімала? Літак. Третій поверх, ні, четвертий поверх конференц-холу. Ну, а це вже місто, щоб ви бачили, що воно яскраве, воно таке не похмуре. Головне, що воно дуже чисте. Вірочка, чисте. Я хотіла б, щоб ми встигли все ж таки не лише дивитись на фотографії, які ти зробила з такою любов'ю, зараз ми їх демонстрували нашим глядачам, а ще й ми встигли все ж таки визначити роль письменника у сучасному суспільстві, адже часу вже обмаль. Будь ласка, ти говорила, що підкреслювалась майбутнє. Яке майбутнє бачать сучасні письменники? Будь ласка. Робота письменника – це, вірніше, не робота, а його творчість, писати його і видавати його життя. І взагалі зміст його життя, звичайно, полягає в тому, що писати, дарувати свої твори, дарувати прозу, дарувати поезію своїм читачам. Але якщо говорити про те, що дуже зараз молодь майже не читає, то не читає. Я думаю, дуже багато потрібно зробити для того, щоб привернути увагу до літератури. Власне, не до літературного процесу, а до літератури. А яким чином можна це зробити? Ну, по-перше, це ті зустрічі, які проводять наші письменники з молоддю. Нікому не відмовляють наші письменники і Дмитро Кремінь, і В'ячеслав Качурін, і Володимир Пучков, і всі інші, і Людмила Чижова, дуже багатьом можна називати наших письменників, сучасників. Миколаївських письменників, які ніколи не відмовляють зустрічі з своїми читачами. Чи цього достатньо? Думаю, що не дуже достатньо, тому що, якщо говорити про шкільні бібліотеки, вони не укомплектовані тою літературою, літератури рідного краю, яка повинна бути. Дуже погано надходять такі книжки, власне, ну, можливо, десь на якихось власних таких зустрічах це все будується і десь там купуються ці книжки, але немає ось такого
регулярно, щоб поступали ці книжки в шкільні бібліотеки, тому що саме з школи починається любов до книжки, і навіть ще в меншому віці це батьки, які повинні не сидіти, не гратися в комп'ютер. Це і батьки, за батьками є такий грішок, а щоб читали з самого дитинства, читали їм книжки. Хочу ще наголосити ось на чому. Привертати увагу якомога більше до людей творчих. Якщо вулицями міста Ірпіня пройтися, то ми побачимо ось таку книжкову полицю замість сліпої стіни. Мені хочеться, щоб разом з письменницькою організацією, з обласною книжкова бібліотекою. Книжкова площа замість сліпої стіни. Замість сліпої стіни. Ось ви бачите намальовані книжки, і, а названі автори. І мені здається, що це було б доречно зробити і у нас, в Миколаєві. Дуже цікава ідея, і вона, мені здається, має користь. Вона б мала користь, тому що діти, не тільки діти, дорослі, всі проїжджаючи, наприклад, мимо якоїсь стіни, на якій буде ось таке, мені здається, що тут залучити потрібно письменницьку організацію, мою обласну бібліотеку для юнацтва, залучити наших художників і зробити по місту навіть кілька ось таких книжкових полиць. Мені здається, що це теж буде корисно. Тобто я, от, ви знаєте, прочитала оцю спеціальний випуск цієї газети, і дуже багато чого для себе цікавого там знайшла, і навіть, ви бачите, мені хочеться, щоб щось ми впровадили у своєму місті також. Віра, а що треба для того, щоб дійсно почати впроваджувати ці корисні ідеї саме в Миколаєві? Перші кроки, щоб почалось це впровадження в життя? Що мається, щоб не лише ми поговорили сьогодні в ефірі в прямому, але я сподіваюся, що ці твої захоплення, які ти набрала в Ірпені, вони будуть мати продовження і в твоєму подальшому творчі. Ну, я думаю, що на тому, що тільки сказав, на цьому не потрібно зупинятися, потрібно щось робити. Я думаю, що ми зробимо ось таку книжкову полицю, і це буде корисно для всіх наших жителів. А що... І не тільки це, а потрібно ще дбати про те, щоб, як я вже сказала, щоб наші бібліотеки поповнювалися саме літературою рідного краю, українських письменників, тому що саме з дитинства починається, якщо захоплюється дитина книжкою, то вона буде все життя читати. А якщо ми десь на якомусь етапі її упустили, десь загубили цю дитину, то вже, я думаю, що дуже важко буде її залучити до книжки. Але мається на увазі, ви знаєте, Анетто, я скажу так, що для мене немає різниці, в чому вони читають. Хтось любить паперову, можливо, хтось любить на планшеті почитати. Це не має значення. Головне – читати. Читати, але, на жаль, сьогодні сучасні діти практично не читають. Практично не читають. Одиниці, так, які читають. Але є, ви знаєте, є такі дуже вчителі хороші, які залучають до читання. У мене в моєму оточенні є такі вчителі, я зараз не буду називати, щоб когось просто не пропустити, не забути. Але це і 6-та школа, і 15-та, і школа з зором, ну, погіршеним зором. Потім багато училищ, інститути, вони залучають все-таки письменників на зустрічі, запрошують, проводять зустрічі, діти цікавляться. Нещодавно ми провели в обласній бібліотеці для юнацтва, ми провели презентацію книжку Олександра Фінагєєва. І буквально через пару днів до нас до бібліотеки прибігли і сказали, ми хочемо читати, дайте нам ці книжки.
то це вже, вже плюс, тобто вже зацікавилися цією особистістю, цим автором і хочуть його читати. Ну, це ж прекрасно. Тобто зустрічі з письменниками, вони завжди-завжди необхідні і корисні, як ми з вами зараз спілкуємось з письменницею, і люди бачать, що є письменники у нас, які готові віддавати свою творчість саме людям. Вірочка, у нас вже немає, на жаль, часу, але одне слово для наших глядачів наостанок. Будь ласка. Наостанок. Дорогі мої глядачі, дорогі мої земляки, читайте, і вам підкориться світ. Дуже добре. Спасибі вам, Віро. Друзі, сьогодні у нас в гостях була письменниця Віра Марощак, яка вам радить завжди читати. Якщо будете читати книги, то і ваш простір буде все поширюватись. Це була розмова на тему. На все добре.